позачергові вибори у парламент призначені. Вони відбудуться 21 липня. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. У документі вказано, що Верховна Рада України 8-го скликання достроково припиняє свої повноваження. Кабінету міністрів доручено забезпечити фінансування позачергових виборів. Про розпуск парламенту Володимир Зеленський оголосив напередодні з трибуни Верховної Ради відразу після складання присяги президента. Причини для розпуску назвав згодом – низька довіра українців до парламенту та відсутність коаліції у Верховній Раді з 2016 року. НАТО 70 років, ювілей Північно-Атлантичного альянсу відзначили і в Україні. На Європейській площі у Києві організували святковий захід. На центральній клумбі висадили квіткову композицію з написом «70 років НАТО» у біло-блакитних кольорах альянсу. До Києва приїхав заступник генерального секретаря НАТО з політичних питань і питань безпеки Алехандро Альвадор Гонсалес. Він зазначив, що головне завдання зараз – зберігати мир і безпеку, а також підтримувати Україну. Україна повинна самостійно встановлювати свої цілі. Ми, НАТО, починаючи з 2014 року, висловлюємо свою повну політичну і практичну підтримку. Ми підтримуємо реформи в Україні та її прагнення досягти євроатлантичних стандартів, особливо реформи у сфері оборони і безпеки. Ukraine is our partner. Україна – наш партнер. У 2008 році ми вирішили, що одного разу ця країна стане нашим союзником. Тому ми хочемо для України кращого. Того, що ми вважаємо найважливішим – свободу вибирати своє майбутнє. Повну свободу, процвітання і стабільність. Могильник радіоактивних відходів, похованих в селі Цибулеве Кіровоградської області, ліквідують. Відповідні документи про початок робіт підписали представники Держагентства України з питань управління зоною відчуження та Агентство НАТО з підтримки і постачання. Радіоактивні відходи, що залишилися від виконання військових програм СРСР, знищать у 3 етапи. Донори проєкту – Німеччина і Норвегія. Вартість робіт – 1,5 мільйона євро. Їх виконають протягом 1,5 року. Україна і НАТО вели переговори щодо ліквідації радіоактивних речовин протягом останніх 5 років. Це один із пріоритетів у рамках практичного співробітництва між Україною і НАТО. І один з головних об'єктів цієї співпраці – це кроки для поліпшення умов довколишньої, ядерної та радіаційної безпеки під час зберігання радіоактивних відходів. Ще більше шкіл під вогнем бойовиків. З початку року на Донбасі зафіксували вже 12 випадків бомбардувань і обстрілу будівель навчальних закладів. Це у 4 рази більше порівняно з аналогічним періодом минулого року. За даними Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, в результаті збройного конфлікту на сході України діти страждають від фізичних та психологічних травм. Через бомбардування і обстріли перериваються уроки, а школярі ховаються в бункерах. З початку російської агресії на Донбасі по обидва боки лінії розмежування зруйновані або пошкоджені більше 750 навчальних закладів. Володимир Балух залишається в штрафному ізоляторі російської колонії. Політв'язня українця мали перевести в камеру ще 3 дні тому, але замість цього продовжили термін перебування в ізоляторі до 31 травня. Про це розповіла російська правозахисниця Вікторія Івлєва. За її словами, напередодні в колонію дзвонив священик, який хотів зустрітися з політв'язнем, але йому повідомили, що той до кінця місяця пробуде в слідчому ізоляторі. Раніше адвокат Ольга Дін заговорила, що стан здоров'я Балуха погіршився.